Сосноворічна ялинка засяяла в столиці Ісландії. Їй близько 50 років, дерево заввишки 12 метрів. Раніше новорічну красуню привозили зі столиці Норвегії, у Осло, на знак дружби між країнами. Утім, уже 2 роки поспіль Ісландія прикрашає власні ялинки. Їх привозять із заповідника Гейдмарк, що біля Рейк'явіка. Утім, місцеві жителі її нині називають дерево Осло-3, тобто ялинка з Осло.